дня! Це програма «Свинське життя» в студії Катерина Остряча. Ой, пробачте, це Катерина Остряча, я думала, що це Аня в понеділок. А це Аня Остряча! Пару запитань. Як вас звати? Катерина Остряча. Мене звати Катерина Остряча. Пару запитань. Як вас звати? Мене звати «Свинське життя». А чого свинська? Того, що я ношу шапочку на голові. І нею Класна шапочка. О, класна шапочка. І у вас, у свинки. Понятно. Она у вас потеряла. А чего вы любите свиней? Почему не оленье життя, а свинское? Потому что они срут. Но это же не приятно ходить в туалет и писать. Это даже очень приятно. Зачем мы так делаем? Ага, и еще приятно, когда он написан тебе на голову.